Часом наші сили ГТО посилено зміцнюють кордони з Росією, а у кількох містах відновили активну фазу спецоперації. Після того, як терористи не виконали ультиматум про роззброєння та намагалися прорватися з боями через оточення. Подробиці сьогоднішнього дня на сході країни. Далі у сюжеті. Українські бійці продовжують звільняти Луганщину від терористів. Сили АТО знищили укріплення екстремістів у селі Закотне Луганської області та взяли під контроль міст через річку Сіверський Донець. А на Донеччині терористи знову намагалися вирватися з оточення. Бойовики обстріляли позиції українських військових на території Краматорського аеродрому. Потім відкрили мінометний вогонь по житлових районах міста, вдаючи, нібито стріляли наші армійці. З метою сіяння паніки серед місцевого населення, з метою, щоб місцеві мешканці масово покидали місто Краматорськ, щоб на цій волні біженців можна було бойовиким самим залишити місто. У цих кварталах вже за кілька хвилин опинилися російські журналісти. Наші бійці невпинно наголошують – вони не стріляють по мирних людях. Запеклі бої нині в Краснолиманському районі поблизу селищ Кіровський Ямпіль. Активну фазу АТО на Донеччині відновили після того, як бойовики відмовилися від мирного врегулювання конфлікту, запропонованого президентом. Вночі армійці за допомогою авіації розкидали листівки з вимогою до бойовиків про роззброєння. Однак диверсанти проігнорували заклики до миру. Більше того, вони нахабно змушують місцевих записуватися до лав терористів. В Антрациті російські казаки силували шахтарів взяти до рук зброю, але ті відмовилися навідріз. Вражає цинізмом і спроба екстремістів видати себе за українських бійців. Такі псевдогрупи з'явилися на Луганщині. Які представляються бійцями Національної гвардії України, заявляємо офіційно, що у районі Червонопартизанська немає підрозділів Національної гвардії України. Уже понад два місяці в облазі терористів Луганськ. Вони укріплюють свої позиції, встановлюють вогневі точки на дахах адмінбудівель. Бойовики планують використати установки град проти мирного населення, аби дискредитувати українську армію. Налякані люди залишають свої домівки. Дідушку з бабушкою забрали. В погребі сиділи вони днями, а це у прихожці кришу розбила, і вікна повибивала. Через свавілля терористів у спокійніші райони виїжджають люди зі Слов'янська та Краматорська. Нині населення Святогірська збільшилося в шестеро. Їх розселили пансіонатом, там нормальні умови, там є вода, тепла вода, холодна вода, дах над головою, але їм ні за що купити їжу. І от цю їжу ми вирішили з ними трошки, щоб Збройні Сили поділилися. Комунальники найближчими днями обіцяють відновити водопостачання Краматорська, Дружківки та Костянтинівки. Частковий ремонт підстанції вони проводять під охороною українських військових. Збитки від руйнування водогонів на Донеччині оцінюють у 40-50 мільйонів гривень. Ірина Балик, Олена Остахова, Володимир Михайлов, Факти, АСТВ.